Просто після того, як його звільнили з офісу президента, він почав говорити зовсім інші речі. Просто маргарин в голові, йоханий бабай. І як взагалі можна було повестись на нього, бляха? Ну, жіночки ж повелися. А що ж? І Ксюха теж моя. А серйозно? Ну, як Коля. І Арестович, ну бляха, пацани, це ж дуже багато до вас уваги, чесне слово. Вони рахують, що вони іншої крові, розумієш? Деякі з них народилися там, в норкових пеленках. І як тільки вони пересікли кордон, вони одразу написали гівно. Як до тих людей відносяться? З Владом Ямою спілкуєшся? В першу чергу я б люстрував з Києву. Лободі, віриш? Ні, Святки теж не вірю. Чому їй не віриш? А Лоракс взагалі там капусти ніякої не вистачить. Люди все. Їх тут розшматують. Просто розшматують. Женю, треба вам подивитися, чи зручно це буде. Та нормально буде. Точно? Та не на таких сиділося. Нормально. Ну що, це перше, вітаю, по-перше. Дякую. І це перше інтерв'ю 40-річного Євгена Кошового. Так, 40-річного, так. То вітаємо з днем народження. Дякую. Як відсвяткували? Ми відсвяткували тихо, тому що, по-перше, 40 років не святкують, по-друге... А, то вірити в прикмети. Ну, дивіться, що стосується саме 40-річного ювілею, то так. А взагалі, ну, десь, ну, якісь забобони, а вже ж є. Угу. Відсвяткували тихо, тому що, ну, і настрій такий, та й 40-річчя не святкують, тому так. Тихенько, по-сімейному. А як день взагалі почався? Як дівчатка привітали? Варя, день Серафіма? День почався, ну як, не день почався, ніч почалася. О 18-й на першу подзвонив Пікалов вітати з днем народження, а я той дзвінок пропустив, тому що я вже дрих. От, а дівчата, да, зранку вони ж до школи їхали, там, 7:30 встали, привітали, да, подарували. Що батькові сказали? З днем народження обцілували, був мої бусинки. Да, я так розтрогався трошки. Чого? Ну, ви плакав трошки, сльозу пустив, ну так, знаєш, батьківську таку велику. Скупу. А Ксенія, дружина? А вони ж разом всі були, да, вони разом привітали. Да. Ксенія їх потім відправила до школи, і ми потім щось досипали там ще 2 години. Мама? Мами теж привітали, вони там разом живуть за містом в домі. Угу. Мами теж привітали, там смс-ок понаприсилали, і дзвінки були. Все по-сімейному було. І день такий був, знаєш, до цього було там щось, 3 доби було якийсь там дощ. Або, ну так, так, злива була. Да, злива була, щось, мабуть, там прям сутки. А тут 7 квітня раз як на замовлення. Це на замовлення, я тоді подумав. Мені ж сказали, що о ні, Женя 7-го не може, бо день народження буде. І я ще вийшов тоді 7-го, думаю, о, для Кошового така погода. Да. Всі кажуть, я не знаю, кажуть, які в тебе зв'язки, але ну, дякуємо. То просто хороша людина. Так, дякую. Якщо твоя ласка, Женю, все ж таки хочу зупинитися на двох поздоровленнях. Так, будь ласка. Відео вітання для тебе на день народження від військових. Так. Воно тебе розчулило. Так, а вже ж розчули, коли дівчата там, вони кажуть, типа, ну вони прислали його. І, по-перше, я побачив там шматочок того поздоровлення був ще на 1+1 в сніданку. Ну от, я не очікував, чесно кажучи, тому що я до них іноді додзвонитися не можу, тому що вони то на завданнях, то зв'язку нема, то Starlink не працює, то щось ще. І так починає трошки колотити, коли вони не відповідають. А тут прямо вони їх всіх зібрали, прямо і взагалі. Так просто розтанув я. Женьочек, привіт, друг наш. Жека, привіт. Дядь Жень, я поздравляю тебе з днем рождения. Шановний дядя Євген, вітаю з твоїм днем народження. Жека, бажаю здоров'я. Дядь Жень, поздравляю з днем рождения. Друже, хочу побажати міцного здоров'я тобі, твоїй родині. Самого найкращого здоров'я. Дядя Женя, від вас подарок зараз полетить. Привіт. Лисому з 95-го. Женя, дякуємо тобі за апарат. Тепер ми на колесиках. Від розвідки 45-го окремо стрілецького батальйону. Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Друге поздоровлення від людини, яку ти вважаєш найкращим своїм другом. Президент так. Володимир Олександрович. Привітав? Так, вже ж привітав. Подзвонив чи повідомив? Подзвонив. Це десь після обіду було. Подзвонив, ми з ним поговорили. Домовилися з ним про зустріч. У нас такі таємні зустрічі бувають. Ну, це зрозуміло. Щоб ніхто не бачив. Да, в мене просто дуже багато всього в багажнику в машині лежить. Це прапори, які з фронту пацани поприсилали. Це картини, які люди просто там вишивають своїми руками. То там якісь там з фронту теж подарунки. Зараз пацани от прислали, вони 28 лютого над Бучею збили Су-25. Вони його збили, вони його розшматували. Положили до гаражу, і все, і вони тепер його ріжуть на сувеніри, вони пишуть координати, де воно було збито, хто саме збив, який літак був, і дату. То у президента такий подарунок є? Ну, ні, ще немає, не можеш ніяк доїхати. Треба передати. Так, так. А то для президента це теж зустріч з тобою, як з найкращим другом, це така віддушина? Я намагаюся робити це частіше. Але ну я розумію, що я там нічого не маю проти, і я розумію, що часу на це не вистачає. Але дуже хочеться, щоб він трошки відволікався, тому що за цей рік він щось трошки постарів. Вибачте. Це помітно, і по світлинах це помітно. Так, да, і по світлинах помітно. І та я коли побачив обкладинку Шпігель. Він там щось взагалі на себе був не схожий. Я одразу там написав йому, з тобою все нормально, відіслав йому обкладинку. Він каже, та то світ такий, каже. Я кажу, ну хорошо, добре. То він до цього так легко ставиться? До цього легко ставиться, тому що він іноді, звісно, там каже неправду, що він спить. Тому що теж все видно. Якщо людина навіть там 2-3 години не позакриває очі, то ж все видно. Тому так. Що саме все ж таки за твоїми спостереженнями в ньому змінилося? Крім зовнішності, це ми бачимо. Він став міцніший. Немає, ти ж бачиш, що він навіть не посміхається. Угу. Да? Тобто посмішка в нього з обличчя зійшла. Але почуття гумору він не втратив, тому що коли переписуємося, іноді буває таке, що щось напише таке, що я думаю, о, бо ти в формі, брат, то добре. От, це змінилося. Це так трошки розстроює, тому що бачити людину 17 років, яка посміхається, і разом з нею ти ржеш без усталі. А тут таке. Ну він просто став якийсь, знаєш, такий, як залізо, як сталь. І коли бачиш його інтерв'ю, і коли він зустрічається там зі світовими лідерами, то такий дорослий лідер своєї нації. Це ці зміни вони остаточні, і повернення більш не буде. Того. Думаю, що ні. По-перше, я думаю, що його не відпустять саме українці. По-друге, думаю, що після такого повернутися в минулу свою професію, то дуже складно буде. Я зрозумів, що поки після дня народження ви не встигли зустрітися, відповідно, ще й подарунку не було від президента. Ні, ще не було. А зазвичай за 17 років вашої дружби, що зазвичай ви дарували один одному? В минулому році він подарував, що подарував? Телефон. А так зазвичай питаємося там в Олени, питалися. Ксюха дзвонить, угу. Олені питається, що Вові подарувати. Угу. А Лена дзвонить Ксюші, ну це в мирний ну, час, коли вони Ксюші, і вони там розбираються, що подарувати. 17 років. Дуже класно було, знаєш, вибач, я тебе перебуваю. Так, дуже класно. Це було не від нього подарунок. Це класно, я просто маю на увазі, як дівчата домовляються. Ага. Знаєш, вона одна одній дзвонить і каже. Ксюха, що подарувати? Це не Лена дзвонила. Що подарувати, каже Ксенія, Жені, на день народження? Вона каже, та що, нервна блендер. Ну, тобто, знаєш, ну, сама хоче. Їй потрібно, ну, так. Їй потрібно, і тому блендер. Я кажу, нафіга мені блендер?
Може, є щось інше? Ні, ну тобі може і нафіга, але чому дружині не можна блендера купити? Ні, знаєш що, якщо б сказала, я б купив. Не треба мої подарунки на себе перераховувати. 17 років дружби. Як Володимир Олександрович змінив тебе? Навчив читати людей. Я не можу сказати, що ми прям такі там, психологи і психологині всі там в колективі. Але погану людину видно буде здалеку. Навіть при перших там двох реченнях, які з ними можна перекинутися, то ти зразу, одразу розумієш, що це за людина. Навчив... Він ненавидить, коли... Господи, вилетіло слово. Придають, як... Зраджують. Да. Він ненавидить зраду, і він ненавидить зрадників. І він до того дуже серйозно ставився, як і в професії, так і зараз під час президентства. І навчив бути людиною. Тобто, якщо ти хочеш, щоб з тобою поводилися як з людиною, будь ласка, ну, покажи, що ти теж є людина і що ти можеш допомагати. І це, звісно, щедрість. Щедрості нам не займати, звісно. А як, з твого погляду, ти змінив президента? Ого, це складне питання, я не знаю. То, мабуть, питання до нього, як його змінив. Я ніколи там не казав, що робити там. Або в нас в кожного була своя думка, в кожного були свої якісь там пропозиції, якщо це з приводу професії, так? І ми сиділи, він каже, він завжди казав, що істина народжується в діалозі. Тому що якщо ти не розмовляєш один з одним, то це, ну, немає сенсу тоді щось робити. Тобто, якщо ти будеш в постійному монолозі, ну, ти так само залишишся. Тому що треба вирішувати все розмовами. Але ж, друзі, це ж не тільки про роботу, про життя. Ні, про життя теж. Ми і поза роботою спілкувалися на якісь там, на якісь теми під час там, і гастролей, і під час просто якихось там домашніх посиденьок, на якісь теми, які, припустимо, ну, під час роботи, ну, неможливо це обговорити, тому що або воно якесь там особисте, або не на часі. Знаєш? Ну, якось так було, так. Да. Я не можу сказати, що я йому чомусь навчив. Може, я просто не знаю. Складне питання. 2018 рік, тоді Володимир Олександрович святкував своє 40-річчя. Святкував, до речі? Так, було, звісно. А то він в прикмети не вірить. Ні, не то, що, мабуть, так, мабуть, не вірить. Він не в темі, скажімо так, да? Святкував, але не пам'ятаю, де, ну, було. А якщо б ти знав, як будуть розвиватися події подалі, і якими будуть 22-й, 23-й рік, чи зробив би ти все, аби, чи доклав би ти зусиль, аби переконати його, аби відмовитися? Це неможливо зробити. Якщо він щось вже надумав, то неможливо його відмовити. І навіть, якщо б він навіть знав, що таке буде, він все одно не відмовився. То він вперта людина? Так. Ну, що стосується по життю, то так. Я не можу назвати це впертістю, це така цілеспрямованість, знаєш. Це не впертість. Впертість, вона трошки, ну, не те, що людині потрібно. В деяких випадках. Це цілеспрямованість, скоріш за все. То вплинути на нього не можна. Ні. То не та людина. Навіть Олену Володимирівну? Ні, ну Олена, що ми зараз пішли з козирей? Що ви цей... Я один погляд тільки пам'ятаю, коли він сказав, що йому ніхто сніданки не готує. А, так-так, багато мемів було. Та ну ти що, я потім всі там, і пацани там, старого Вовна теж писали, що там, ти там що там, дзвонив президенту? А скажу, що, влетіло йому від Олени Володимирівни? Я не знаю, вони всі просто писали, будь ласка, можеш дізнатися, що там він, в порядку чи ні? Це було дуже жорстко, звісно. Є серед поряд з президентом люди, які з твого погляду не гідні бути поряд з ним?
Вони тобі і через це теж не подобаються. Не подобаються. Багато їх. Прізвища не буду називати, але багато. Вони про те прекрасно знають. Вони знають і... Ти теж там... зауважуєш йому в цьому? Та я якось на цьому не акцентую увагу його, тому що в нього без цього є що робити. Вони прекрасно знають, як я до них ставлюся, як я до них відношуся, тому що я про це кажу і в публічному просторі. І вони про це дізнаються. Багато їх там таких? Багато. Вони рахують, що вони іншої крові, розумієш? Вони рахують, що вони... Ну, я розумію, що деякі з них народилися там в норкових пільонках. І так вони по життю йдуть. Але, вибачте мене, будь ласка, нічого хорошого в мажорстві їх дітей і в їх самому сенсі життя грошового не бачу в цьому життєвої сили якоїсь, знаєш. Не цікаво. Коли тобі не цікаво, ти одразу ставишся до людини так, з осторожністю. А він буде намагатися на тебе залізти. Ну, то, вибачте, то вже не те. Та вже не ті поняття, як то кажуть. Вони живуть якимось іншим життям, Льош. Вони живуть іншим життям, вони живуть іншими принципами, а взагалі є дехто, хто взагалі без принципів живе. Оце страшно. А чи можна ось на підставі цього сказати, що президент зараз перебуває у тераріумі? Думаю, так, да, з 19-го року, ну, всі розуміли, що так воно і буде. Він самотня людина? Ні, абсолютно ні. В нього є друзі, в нього є ті, хто поруч з ним сидить, ті, хто разом з ним їздить. Є люди, які за ним будуть до кінця. Я чому про це питаю, Жень? Тому що знову бачу, як лайно розганяється. І, звісно, за ініціативи і Кремля, і ФСБшників, тому що їм вкрай потрібно саме розсварити тут зсередини. Так. Да. Ну, тож ті люди, які на це ведуться, ну, так нехай слухають ту кремлівську пропаганду, але на території моєї країни. Нехай вони їдуть туди. Там слухають все. Фу, я противно просто, знаєш що, противно усвідомлювати, що дійсно, як, вибачте, що я прийду зараз на професію на свою, і там в лізі сміху просто. Геніальна була, геніальний жарт був в музикальному батлі, коли у нас був Антон Велбой. Угу. В нього є пісня «Вишні». Тобто так. Він співає там шматочок пісні, а команда повинна там зробити, там, добити щось. І от він співав, значить, вишні, ну як так вийшло? Вийшла команда і каже, що 140 мільйонів на планеті лишні. Це розірвало просто, і воно просто сидить в голові. Так, це насамперед так, 140 мільйонів просто лишніх людей. Все, на цьому крапка. Є такі люди, які тебе здивували, і, можливо, і зненацька. Ну, мене здивували, мабуть, ті люди, які знаходяться по ту сторону, так? Це там шоу-бізнес. Ні, по-хорошому, давай грить би з ними, з цими росіянами, давай тут зосередимось. Здивували, дійсно, якась повага така виникла, можливо, ти і не очікував, а людина так вчинила, що нічого собі, як кажуть. Ну, якщо ми кажемо про, там, про близьких, да, то у нас є дівчина Рая, яка займається там прическами. Я до неї рідко попадаю. Да, але вона, значить, наш колектив, наші дівчата, хлопці, вона, значить, там стриже, там приводить в порядок перед зйомкою. Да? І Рая 2 тижні просиділа в підвалі в Бучі, в себе вдома. І, значить, потім, коли Саня поїхав її забирати вже після окупації, там двері вставляв, там і щось таке. А ми, сидячи внизу, коли було дуже гучно було в Києві, ми дізнаємося таку штуку, що у Раї мобільний телефон, вона сидить в підвалі,
зв'язку немає. Зв'язок, типу, якщо піднятися по сходинках, типу, там якусь одну полосочку знам, все. Вона піднялася по сходинках, вона побачила колону десь 20-25 одиниць ворожої техніки, які просто стояли на її вулиці. Вона подзвонила Льоні, нашому мейкаперу. Альона подзвонила Насті, адміністратору. Настя знайшла якийсь контакт, вона подзвонила куди треба. І отак от вони зусиллями своїми в***ли ті 25 одиниць техніки. Круто. Представляєш? Круто. Просто вона пішла і з тією однією рискою на телефоні зробила таке діло. І це було дуже. Вона так плакала, напікала, 15 хвилин обіймала, не відпускала. Він з бутилкою приїхав там до неї. До неї? Да. Да, такі люди дивують, а вже ж. Деякі здивували в поганому сенсі. Ну, коротше, не буду. Багато разів з моменту, коли Володимир Олександрович обійняв посаду, його зраджували. Так. І, на превеликий жаль, ці зради тривають і досі. Що саме ти відчуваєш в такі моменти? Я казав. Що йому все ж таки ти кажеш в ці моменти? Я кажу, він скотиняка. Ну, до цього просто не доходять, мабуть, або не доходить діло до тих людей, я розумію. Ну, зрадник скотиняка. Так, а вже ж. І воно просто, на жаль, воно потім випливає, знаєш, там, через деякий час, там, воно, мабуть, і тривалий час там, проходить там, десь місяці або рік. То були моменти, коли ти на випередки те попереджаєш? Так, були. І виходило на твоє? Так. Ну, я про те не кажу, не наше. Ну, самі в тому всьому, в це як, убедились і все. Ну що, вже тяжеш назад не повернеш. Що для тебе зрада? Це погано, Льоша. Це... Ну, нас зрадив сусід. Нас зрадили сусіди сусіда. Нас зрадили навіть люди, які просто всередині країни казали, що вони патріоти. Одягали на себе синьо-жовтий прапор, одягали на себе чорно-червоний прапор. Вишиванки. І казали, що вони патріоти. І якщо так вимірюється патріотизм, окей, і де вони зараз? Нема. Багато хто з твоїх поїхали за кордон і досі там залишаються? З твого оточення маю на увазі. Ти не можу сказати, що багато. Ну, так, є люди. Вони залишаються друзями? Так. Друзями? Так. Я в цьому не впевнений вже. Як ти все ж таки відокремлюєш? Тому що можуть бути зовсім різні обставини. Просто ще маю на увазі. Може бути таке, що людина просто боїться. Це фізіологічний острах. І вона нічого з собою зробити не може, наче вона і любить Україну, але просто боїться. Вона теж зрадник, ця людина? Я не знаю, як їх кваліфікувати. Я не знаю, як то фільтрацію зробити. Нам всім було страшно. І у нас була можливість поїхати. Я думаю, що... Ну, як зараз пишуть, що ми нас першими вивезли 22-го ще. 22 лютого нас ще до повномасштабного вторгнення всіх вивезли. А те, що ми в цей час були в Жовтневому палаці і знімали Лігу сміху, то... До сраки дверці, як казала моя бабуся, знаєш? Вони так кажуть. Нам сказали, що ми з Пікаловим, ми ж досі за кордоном. Ну, з їх слів. В жіночих платтях ми з Пікаловим на початку повномасштабного вторгнення виїхали, сука, у Францію. Він в рожевому, я в білому. Я говорю, хто кольори обирав? Скажи, будь ласка, на що нам таке, ну... І вони встягують, навіть люди, які з нами просиділи десь там 5-6 днів внизу, в сховищі, ходили там на збори загальні, там, ми щось там вирішували, як кого накормити, хто буде чергувати, хто буде патрулювати вулиці,
хто буде там слідкувати за тим, щоб не було там ДРГ, ШМРГ, хто буде тримати зв'язок з цим, господи, з силовиками. І вони все це, ну, стояли, кивали грівою своєю. А потім втекли до Польщі. І як тільки вони пересікли кордон, вони одразу написали «гівно». Як до тих людей відноситься? Не знаю. З Владом Ямою спілкуєшся? Ні, не спілкуюся. Припинив. Я не буду. Не те, що я припинив. Ми спілкувалися до цього тільки по роботі, або десь ми там зустрічалися. І на цьому наше спілкування і закінчилося. А тим більше зараз там. Ти його зараз засуджуєш? Як ти кажеш, у кожного є своя якісь. Нехай, що я буду? Я не люблю засуджувати людей, я ж не суддя. У нас є Бог, він всіх розсудить. А в кожного повинно бути щось всередині. І то він сам повинен для себе зрозуміти, зрадник він чи не зрадник. Якщо він того не розуміє, ну така людина, що зробиш? У мене складалося враження, що ось перед повномасштабним вторгненням ви в Лізі Сміху, зокрема, доволі активно спілкувалися з Олегом Винником. Ні. Ні? Олег Винник... Щось невідомо про нього нічого? Ну, не знаю. А навіть ти теж нічого десь... не знаєш про нього? Навіть хтось є десь в Фейсбуці, хтось запустив, що чорно-біла фотографія і що, типу, Олег – все. Ну так воно якось швидко все пройшло, все. Не, написали там, що він там що він в Німеччині, хворий, що він так. Хворий, так. Я про те нічого не знаю. Я не люблю копатися там, знаєш, мені не вистачає в житті того, що в мені копаються, знаєш. До того просто дуже звикаєш, не швидко звикаєш, але коли звикаєш, воно так, ну як, ну є і є. Але ще знаєш, про що думаю? Ось перемога все ж таки буде, вона буде незабаром, і ми всі тримаємо кулаки, і, тому що Україна ж ми на боці добра і справедливості, і пробачення. Правда, жодних територій не захоплювали. Ми так хочемо жити своїм нормальним цивілізованим життям, європейським, звісно. Я хочу повернутися туди, де я вивчив українську мову. Ну ось, ми про це ще поговоримо. Да, да. Але щось після перемоги, напевно, вони ж будуть повертатися, то як ти вважаєш, Україна має їх зустрічати? Ну, якщо в них... То їм краще не повертатися? Їм... Ну, я не знаю. Ні, ну, ти думаєш, що їм своє внутрішнє відчуття дозволить повернутися просто так? І я не знаю. Я просто боюся, що різні технології існують. Різні технології існують, знаєш. Ну, диви, технології технологіями, а те, що люди пережили тут, і те, що вони дивляться там, це ж зовсім різні речі. Коли ти стоїш в потязі, над тобою літають непонятно чия артилерія, і коли отак от просто весь состав ходуном ходить, або ти в цей час летиш, перелітаєш в Америці з одного міста в інше і втрапляєш в турбулентність, це зовсім теж різні речі. Мабуть, кожен з нас краще потрапив би в 100 разів в ту турбулентність, перелітаючи з однієї країни в іншу, ніж відчувати все те, що відбулося з 24 лютого. Я думаю, що так воно. А якою має бути зараз нова люстрація? Ну, така вже нормальна люстрація, тому що за часів Порошенка це було казано що. Якою має бути люстрація після перемоги? Я тобі скажу ще одне слово з таким закінченням. Повинна бути і фільтрація, і люстрація. Але як воно то все буде проходити? Я думаю, що це вже повинні вирішувати... Я думаю, що і українці вирішать те. Я думаю, що знайдуться активісти, які теж повернуться з Європи, тому що вони, їм треба ж буде щось робити. Перемога, ура, ми всі були тут. І почнуть свої фільтрації. Тільки повірить їм хтось? Не знаю. І люстрації, і фільтрації, і все, що цього стосується, воно все повинно бути по-людськи, за совістю, а не так тяп-ляп.
Але ж ти ж сьогодні сказав, що для декого війна наче скінчилася. То як можна покластися тоді на тих людей? Вони ж люстрацію не проведуть для себе? А на цих людей ніхто покладатися і не збирається. Всі прекрасно знають, що то за люди, і ти ж їх бачиш кожен день. Вони не будуть в цьому брати участь навіть. Вони ліниві. Все, у них є все. В Києві не стріляють. В ТЕЦ не попадають. Дитина спить спокійно. Все. А якщо пари є, у яких нема дітей, то пішли погуляємо. І все, п'яй гуляй канікули. Ну такі люди, що ти зробиш? Хтось буде просто лістати капусту, тому що скаже, бляха винуватий, вибачте, будь ласка, є капуста, хочу відбудувати, хочу Бахмут. Все. На цьому ще стільки піару зроблять, на Бахмуті, на Маріуполі. Дуже багато буде, на жаль. І в тих людей, як ж я кажу, в тих людей всередині нічого нема, совісті нема. На тому не можна піаритися, на тому не можна хайпувати. Про це жартувати не можна. Горе у людей. Якось так. Давай так, я тебе зараз ось про що хочу спитати. Топ-5, склади, будь ласка, політиків сучасних українських, яких би ти точно люстрував? Топ-5. Та ні, не буду я називати прізвища, Льоша. Та чого? Та ну ні. Ти що? Так вони ж зрадники. Та ну і що? Ну, та... ну добре, давай я тоді інакше сформулюю, щоб було... Диви, про всіх тих, про кого я кажу з екрану телевізора, так. Про тих всіх політиків... З кого ви жартуєте, ти маєш на увазі? Так, вже ж. Я не буду жартувати про людину, яка робить добро, або яка там... В якої немає, як це назвати правильно, зальотів. Ага. Розумієш? Якщо є зальот, вибач, будь ласка. А якщо він просто... В першу чергу я б люстрував, с**ка, Києву. От це, звісно, Ілюша, ну... Просто такий піонер, блядь, виявився, знаєш? Просто маргарин в голові, йоханий бабай. Як ми можемо... Як взагалі можна було повестись на нього, бляха? І він теж про нього... Скільки разів про нього жартували? Жодного разу в обличчя, зустрічі, де, що ти думаєш, він не бачив, де ми ходимо, ми ж ніде не ховаємося. Ні, ти що? Ну так, сьогодні ти приїхав на звичайній автівці без охорони, я ж бачив, ну, вийшов. У мене тільки водій є, Серега. Отак. І ти той друг. Ей, не буду називати прізвищ, я думаю, всі українці прекрасно тих знають. Там одного батальйону Монако достатньо. До батальйону Монако. Чи ось коли ви готували пародію на Тищенка і повернення з Таїланду, ви припускали, що його реакція буде саме такою? Ні, взагалі. Народний депутат Микола Тищенко з виконання дипломатичної місії в Таїланді повернувся. Я навіть просто, знаєш, по-перше, його фрази в цьому зверненні, відеозверненні, знаєш, що ми теж повелись на фейки. По-перше, дуже вам велике дякую, що не забуваєте мене, друзі. Дякую, що пам'ятаєте нашу з вами понад 25-річну дружбу. Скільки в нас цього минуло? Да, Степан? Але, друзі, ну, будь ласка, навіщо розповсюджувати фейки? Розмухувати фейки. Ви взяли мої світлини. 5-8-річні давнини. Ви навіть зробили підборку всіх моїх світлин з моря. І висвітлюєте на всю країну під час війни. Тобто людина думає, що я, вибираючи фотографії з архіву, який знаходиться в всесвітній павутині, в інтернеті, тобто він думає, що я вважаю ці фотки
тайськими. Це стоїть, ну, з того моменту, як він там був. Всі ж знають, всі бачили, ти просто поїхав в Таїланд. Просто там відпочивав, займався спортом. Ось фото. На. Неправда. Це шо? Фейк. Насправді це я в Польщі допомагаю переганяти танк. Оп. Ти і в Польщі був. Так, да, тепер ти зрозумів, що я всі ці 2 місяці мотався по світові і працював на користь нашої держави. Ти ж просто відпочиваєш, розважаєшся, ти ж у плавальному костюмі. А от і ні. Це я готуюся до секретного завдання. Тобі хтось довірив секретне завдання? Пам'ятаєш це фото? Ну, пам'ятаю. Воно ж не повне. Повне фото засекречене. А ну, здивуй. Ти перший, хто його побачить. Давай. Тобто Малюк і Буданов довірили тобі секретне завдання. І воно, до речі, було виконане. Оп. І що це? Ну, бач, я ото маленький стою і пальцем показую, що я зробив. Ну, бляха, ну, як можна далі, про що ми можемо розмовляти? Ми взяли фотки з інтернету, просто повісили і просто все це оформили. Все. Там же ж не було, що це настояща фотографія. Та ж ми правду говоримо. Ні-ні-ні. Ну, така гарно виконана роль, до речі, була. Він каже, набери форму. Як я можу набрати форму? Весь ботокс вкололи одній засмаглій людині в Києві. Він в своєму пості написав, що як так можна було, якщо я не помиляюся, 25 років дружили, з друзями так не можна. А ви що, друзями були? Знаєш, я думаю, що коли ми працюємо на корпоративі в деяких рестораторів, да, в їх ресторанах, якщо вони нас вважають друзями, ну окей, добре. Рахунок тоді не кладіть, да, знаєш? Ні, ну це зараз не прийнято, да. А ти в Ілюрі був? В Ілюрі був? Я в Ілюрі був, а вже ж. Ти там їв? Смачно там? Мабуть, так. Да. Смачно, дорого, кабзда. Я більше туди не ходив. Один раз був. Значить, 25 років дружби. Так. Я він так написав, кінці... якщо я не помилюсь. Та ну, звісно. Ну, що? Мені... Ми всього мені 24, якщо що. Ну, 25 років, ну, це виходить, що я з дружиною познайомився після того та пізніше, років десь на 7, коли я знав Колю. Бляха, оце друг. Взагалі. Молодець, чувак. 25 років. Ми з президентом 18, якщо що. Ну, так. Да? Добре. Так. Арестович, досі ображається на той анекдот? Я не знаю. Коротше, значить, зустрічаються Білосніжка, Дюймовочка і Дюймовочка говорить, я самая маленькая. Білосняжка говорит, а я самая красивая. Говорит, ну у меня по имени все понятно. Да. Вообще они идут в Дом правды. Приходят, значит, в Дом правды. Что-то побули. Побегает в истерике Дюймовочка. Говорит, блин, оказывается, я не самая красивая, не самая маленькая. Есть еще мальчик с пальчик. Белоснежка выбегает в слеза. Говорит, я не самая красивая. Есть еще спящая красавица. Виходить на порог Дома правди і пізд**ли, так, я не зрозумів, хто такий Арестович. Слава Богу, що ми тоді Байрактар з ним зняли. Ми зняли Байрактар. А вже після був анекдот. Ні. Ми зняли Байрактар, цю рубрику, вона на щось не пішла. Значить, зняли Байрактар, і наступного дня ми поїхали до пригодів. І там цей анекдот. Ну, хто, бляха, дає військовим телефон і тік-ток, знаєш? Так ні, ну, а що, я просто не можу зрозуміти, знаєш, він, чого? Він думає, що це я розповів анекдот на замовлення Офісу Президента. А, знаєш? Він так думає. Та, ну, блін, Льош, ну, що, це ж як, ну, як Коля і Арестович. Ну, бляха, пацани, це ж ну, дуже багато до вас уваги, чесне слово. А ти вважаєш його небезпечною для України людиною? Кого, Арестовича? Олексія, так. То не знаю. Мені здається, що на початку там повномасштабного вторгнення дуже багато людей заспокоювалося.
Ну, скільки ж теж мемів, скільки було там, все. Так у нього була своя функція. Да. Заспокійливе. Заспокійливе, да, да, було заспокійливе, да. Просто після того, як його звільнили з Офісу Президента, він почав говорити зовсім інші речі. Ось я у зв'язку з цим і питаю. Ну, блін, так швидко перевзутися, не знаю. Я, ну, по-перше, непритаманно там деяким людям, ну, мені так точно. Я просто там, знаєш, чую і такі прокремлівські наративи доволі почасто. Ну, диви, коли тебе кожен день показують по телевізору, кожен день в тебе брифінг, ти розумієш, що ти при ділі, знаєш? Угу. Це ж як з шоу-бізнесом, така ж точна тема. Як тільки ти пішов зі сцени, тобі треба щось робити. Або ти влазиш в якийсь скандал, або зашквар, або ти робиш щось добре, щоб тебе пам'ятали. Ну, тут зашквар, скандал, щоб пам'ятали. І тому, ну, все, я ушов, всім пі***, знаєш? Ні, так же ж не буває. Але ж манери голос приваблює. Ну, окей, ну, хорошо, добре. Ну, жіночки ж повелися. А, що ж, і Ксюха теж моя. А, серйозно? Ну, конечно. А вона слухає його вона досі? Вона слухала, ні, досі, ні, ага. Ні, ти що, ні, ні. От коли сиділи внизу, да, вже. Щовечора? Щовечора, щовечора вечірнє звернення президента, Арестович, Арестович Фейгін. То і це капець, звісно. Ну, таке. Фейгін теж, мені здається, що все ж таки не. Та щось вони якісь, знаєш, у них як якийсь тумблер переключив їх, і кудись вони пішли не в ту сторону. А чи з багатьма персонажами суспільно-політичного життя українського зіпсувалися стосунки вже після ваших пародій? Та я вам скажу, що вони, нас вони і не налаштовувалися з такими людьми. Ні. І на що мені? Я ж не буду пародіювати людину, яка робить добрі справи. На що мені це робити? Я ж кажу, якщо є зашквар, получай, тут таке. Але все одно є самоцензура, і про деякі речі можна жартувати, про деякі ні. Тобто, що стосується там, я ніколи не буду там ковирятися в спідній білизні, знаєш, як вони це роблять. Вони ж не знають, що знайти. Вони не знають, що знайти, тому вони без мила залазять в дупу. Так є. І то, і коли вони це роблять, ти прекрасно розумієш, що ти зробив правильно. А у них немає аргументів, фактів нема. Тому що правда на нашому боці, тому що ми, я вважаю, що ми робимо все правильно. І ми робимо добрі справи, і ми деякому подовжуємо життя. А ну, нехай, ну є в них таке відчуття. Ну, окей. Не враховуючи, звісно, пана Тищенка і пана Арестовича, чи можеш ти ще перерахувати і назвати конкретних політиків наших, у кого є великі проблеми зі смаком гумору і самоіронією? Ми ж всі прекрасно знаємо, як до мене ставиться мер нашого славного міста. Ну, якось так теж повелося. Ну, так і є. Віталій Володимирович вважає мене своїм там врагом, не знаю. Навіть так? Ну, я думаю, що так. Просто при кожній зустрічі в нього такий погляд. Ага. А ти ставив, питався в нього щодо такого ставлення? Мовляв, давайте з'ясуємо. Ні, так це ж було... Ні, це було один раз, і то воно все так якось пройшло. То... мимо вух і все. Це ми на цьому і закінчили. Що розмовляти? Ну, я не буду нічому нікому доказувати. Я не бачу в цьому сенсу ніякого. Я роблю свою справу, ви робіть свою, але робіть її, будь ласка, так, як треба, а не тяп-ляп. А інші персонажі? Про інших персонажів я навіть згадувати не хочу, тому що вони теж всі перевзулися, Льош. Ти зараз Юлію Володимирівну маєш на увазі, яка знімалася. Пам'ятаєш, на тлі бігборду, вона така там в Шанелі, чи вона в чому там стоїть? Та ну ж разне, це що, Діор, не на підборах. Льо, хватить, пожалуйста. Я не можу це. Це просто жесть. Да. Такі люди.
Так, ось зараз виробництво кварталу є, слава тобі, Господи. Скажи, чи є домовленості між кварталом і Офісом Президента з приводу заборонених тем, наприклад, чи особистостей, яких не можна чіпати за будь-яких обставин? Ні. Ніколи такого не було, навіть коли Вова не був, Володимир Олександрович не був президентом. Ми ніколи, нам ніхто, знаєш, ми ніколи не писали заказники. Це ж потім розганяється, що там, о, вам заплатили гроші, ви спеціально це написали за гроші. Ні, такого ніколи не було. Я ж кажу, в колективі є самоцензура, є речі, про які можна жартувати, є про які не можна жартувати. І я вважаю це фішкою нашого колективу. Що, до речі, означають твої, зокрема, слова, що квартал більше не буде виступати на замовленні? Ви взагалі відмовили від корпоративів? Я не буду виступати на корпоративах тих людей, які зрадили країну, які втекли з країни, або які на ній заробляють навіть під час війни. Я не буду виступати на тих корпоративах. Мені зараз не до корпоратив, як і всьому колективу. Ми робимо ту справу, яку ми робимо. Робимо за свої кошти, а не за державні, як деякі теж друзі кажуть. Будемо продовжувати робити. Чи є зараз теми у вас, чи особистості, знову таки, з яких ви за жодних обставин більш не жартуватимете? Фух. Ще до ковіду навіть я дивився одну з ваших програм, і коли ви вийшли, і тоді сказали, ми ніколи не будемо жартувати, і ви і пішов перелік там, Ліна Костенко, Богдан Ступка. Ну так, ну це ж люди, які просто внесли в країну своє, в душу, своє життя. Це зрозуміло, це цілком зрозуміло. До цього переліку хтось додався? Я думаю, що їх багато. Можна перелікувати всіх там письменників, письменниць України. Я не буду жодно. Мені навпаки хочеться все те перечитувати, знаєш. Ну, в сенсі гумору до цих людей я... Ні, ти що? Ніколи. Нащо? Вони... Я не... Ні, ну так не можна казати, що не заслуговують, а... Ну... Коротше, я не бачу в чому сенсу. Вони всі зробили для країни дуже багато. Ні. Для них це було шоу, розумієш? Вони хотіли побачити лисого з кварталу, який приїхав на похорон батьки. Ми не співали, що Москва форева, Путін веді війська. Такого нікого не було. Той, хто скаже, що я не патріот, ну, йдіть в Рашку, ну правда, ну чесне слово. Я пишаюся тим, що я вивчив українську мову на Донбасі. Якщо ти їдеш на фронт, ти по-любому сходиш. Тут написати, звісно, я обов'язково для вас похудію. Вона прислала ще якесь відео і спросила, ну як вам таке? В відповідь вона отримала букву Z. Я став, мабуть, соціопатом, мабуть, більше. І може я призозулена людина, ведучи соціального ток-шоу? Я не розумію, як ти це все витримуєш. Я не плачу, це просто дощ. Кого ти бачиш наступним президентом України? Ого, це складне питання. Телефонуйте, якщо дивитесь це інтерв'ю, будь ласка, давайте.